Майже кожен житель Кіровоградщини знає або чув про музей-заповідник «Хутір Надія». Це місцина з багатою театральною історією. Востаннє я тут була ще школяркою, та мені було цікаво подивитись, чи змінився заповідник за останні роки, та чи відповідає запиту на комфортний відпочинок. Отож, це садиба драматурга Івана Карпенка-Карого. Це його псевдонім, а справжнє ім'я – Іван Тобілевич, розбудована у кінці 19 століття. Він заснував хутір у пам'ять про свою першу дружину Надію, яка померла через туберкульоз. Тому це місце називають оазою великого кохання. Він розташований у селі Миколаївка, що розгортається за 30 кілометрів від Кропивницького. Сюди ми добиралися автобусом. Вхід для дорослого коштує 20 гривень. Щодо інфраструктури, то вона не надто розвинута. Поїсти або випити кави ви тут не зможете, а от придбати сувенірну продукцію – будь ласка. Але якщо ви приїхали сюди невеликою компанією, то можна орендувати альтанку всього за 70 гривень та мангал за 50. Це місце також називають колискою українського професійного театру, адже тут збиралися театрали та готували свої вистави. 10 гектарів землі, де історія поєднується з чарівною природою. На цьому місці був голий степ, не було дерев, тому тобілевичі садили дерева, щоб був затінок, затишок від палючого сонця. Був викопаний ставок у вигляді підкови. Глибина 6 метрів, зараз 4 метри. Обсаджений вербами та осокорами. Живлення джерельне. Зараз на цьому ставку відновлено дві купальні – жіноча і чоловіча. Особливості, що з жіночої не видно чоловічої, з чоловічої не видно жіночої. Тобілевич втілив у хуторі власні уявлення про комфорт та красу. Одна з визначних пам'яток – гай іменних дубів. Друзі, товариші по сцені і однодумці Тобілевичів мали тут висадити своє дерево. Він поселяється після звільнення, поселяється тут, на хуторі. Він не має права виїхати з хутора. Тут він живе, до нього приїжджають всі рідні, бо тут проживав і батько, і всі друзі. Тут вони працювали хто де, хто в полі, хто в саду, хто по господарству. Вони тут писали свої п'єси, ставили їх. Сюди приходили всі люди з навколишніх сіл, щоб подивитися вистави. Для тих, хто хоче заглибитись в історію, на території працюють музеї. За додаткові кошти вам проведуть екскурсію. Можна відвідати й стару криницю з питною водою, купальні та дім самого Тобілевича. Уявіть, тут 100 років тому сидів Іван Тобілевич та писав свої п'єси, які згодом почали ставити на сценах українських театрів. Це приміщення в роки Другої світової війни було повністю зруйноване. Відновили в 1982 році за спогадами онуків. Збережені всі архітектурні особливості. У заповіднику музею «Хутір Надія» експонується близько 2000 предметів, значна частина яких передана сім'єю Тобілевичів-Тарковських. Тут є сцена, на якій щороку під час фестивалю «Вересневі самоцвіти» театрали показують вистави. За мінімальні гроші та поруч з містом можна приємно та пізнавально провести час всією родиною. Або ж побути сам на сам, подихати свіжим повітрям та доторкнутися до історії. Це місце, в яке хочеться повертатись.